Вітаю вас, мої дорогенькі. Ці карти, чудові карти. Хотіла коробочку знайти, вам показати. Vintage Wisdom Oracle. Вікторія Моселей. Напевно, так. Будуть нам говорити саме про суть. І так, твоя суть, і якою тебе бачать, так? Якою тебе бачать чоловіки, якою тебе бачать жінки, якою тебе взагалі там бачать люди. Ось, яка ти зі сторони, так? І ще те, що в тобі всередині, тобто якою тебе бачать вищі сили. І так, будуть 3 варіанти, якою тебе бачать. Раз, якою тебе бачать. 2, якою тебе бачать. 3. Так, це стосовно вищих сил. Далі, якою тебе бачать чоловіки, здебільшого. Перший варіант. Якою тебе бачать чоловіки, здебільшого. Другий варіант. Якою тебе бачать чоловіки, здебільшого. Третій варіант. І давайте жіночий. Ми все рівно ділимося на чоловіків і жінок. Як не крути. Якою тебе бачать жінки. Перший варіант. Якою бачать жінки. Другий варіант. Якою тебе бачать жінки. Третій варіант. Так, можна замовляти. І поради. Поради теж на цих картах подивимося. Давай одразу. Порада 1, порада 2, порада 3. І дивимося. Все, відкладаю карту, будемо дивитись. Відкладаю і будемо дивитись. Так, перший варіант. Перший варіант в мене зараз заговорить. Якою тебе бачать вищі сили? Вау. Ну що, прям мати з дитиною, ти дуже стараєшся, вищі сили, то тебе бачать дійсно жінкою, яка приносить щось в жертву і з радістю, напевно, так, з такою насолодою навіть, тому що знає, що це не зовсім і не жертва, а щось таке, коли... Тобто, напевно, це час, або зусилля якісь, або твій сон, ти приносиш жертву, але щось більш цінне отримуєш взамін. Бачиш, тут жінка намальована, і дитина, це говорить про те, що цей мир і спокій, який ти влаштовуєш для чогось дуже для тебе рідного, потрібного, цінного в твоєму житті, він не марний. Це те, що ти потім все рівно, ну, навіть одночасно отримуєш взамін. Це насолоду від спілкування в цій ситуації, напевно, з тим самим дорогим. Так, яким тебе бачить? Тобто це взагалі як Матір Божа. Яким тебе бачать чоловіки? Так, ну що? Я бачу жінку, яка стоїть у нас в профіль, і щось, напевно, тут є в тобі таке, що говорить чоловікам, що ти, ну як, здаєшся, так? Тобто тут сама підказочка нам іде, капітуляція це значення, так? Як капітуляція іде. Чомусь цю капітуляцію в тобі вбачають чоловіки. Трішечки, знаєш, коли ти спілкуєшся з ними, з чоловіками, то ти начебто не до кінця доводиш справу саме з спілкуванням або зі стосунками з ними. Щось таке, що в тебе є, ти не весь потенціал розкриваєш в собі. Ти ще трішечки твоїх старань і розкриття твого потенціалу дало б, на їх думку, це вони кажуть, повний баланс, від якого вони просто, там, не знаю, штабелями лягали. Ти любиш більш самотність і одночасно показуєш другу свою сторону, тобто в спілкуванні з чоловіками, наприклад, так,
вони бачать, що ти начебто йдеш на контакт, але все рівно якось так відокремлюєшся. Особливість саме в тому, що твоя особистість має таку певну відособленість від світу. Більше в собі. Більше в собі. Ось такою бачать. Якою бачать жінки? Жінки, звичайно, вважають, що в тебе все в комплексі, тут все в тобі є. І фігура добра, і, напевно, і робота хороша. Тобто вони думають, що в тебе така певна гармонія, певна організованість, вона є. Тобто ти в союзі зі своєю головою і в союзі зі своїм тілом. В тебе все так, як вони хочуть. Вони з тобою люблять дружити, або, якщо ти цього не помічаєш і кажеш, що навпаки, вони все рівно якось до тебе ставляться так, що хочуть бути в твоїй компанії, або твоєї уваги, або щось від тебе. Тобто вони хочуть саме як мати хоча б за подругу тебе. Можливо, деякі з них не проявляють цього насправді тут в житті. Але саме такою тебе бачать жінки. Та, яка може об'єднати, і та, яка може бути хорошою подругою, чи хорошим другом. Порада тобі. Сили. Ну що ж. Порада в тому, що дійсно ти весь свій потенціал, всю свою силу ще не проявила. Скільки б років не було, можливо, ти дивишся в юності, або дивишся вже, тобі здається, що там вже осінь у твоїй юності. Тут все рівно кажуть, що ще не весь потенціал. Якщо тут весь потенціал, це буде як в одному класному фільмі, там, де мозок дівчини працював майже на 100%, це буде щось таке, розумієш? Тобто тут ще не весь потенціал. Це буде просто вибух в хорошому смислі, в хорошому сенсі для всесвіту. Розкриття твого потенціалу. Випробуй себе, роби більше, розкривай свій потенціал. Так, далі, другий варіант. Готові? Якою тебе бачать вищі сили? Що ми бачимо? Гармонія тут іде, гармонійна особистість, в тобі все співає просто. Ти якась сама ходяча музична арфа. Сама музика і гармонійна музика, як у Моцарта. Ти і розвинений мозок, і розвинена чутливість, і якась інтуїція в тебе. Тобто тут вищі сили говорять, ми нагородили цю дівчину всім, чим могли. Сама гармонія ходить по світу. Якою бачать тебе чоловіки? О, цікава тут така інформація, тому що саме чоловіки тебе бачать в таких, знаєш, не саме тебе вони бачать, так, а саму атмосферу, яку ти робиш, знаєш, от як весна, коли вона йде, все змінюється. Тут така сама ситуація, пробудження. Вони бачать, що коли ти, наприклад, з ними спілкуєшся, в них щось змінюється в житті, це як пробуджується щось нове, щось такі дивні відчуття в них виникають. Саме вони бачать не як тебе, як саму енергетику твою бачать. Вони бачать тебе, можливо, більш, якщо тут фізичні якісь характеристики, то юною. Вони бачать тебе юною, як пробудження йде. Ще дуже глибока інформація з цієї карти йде. Те, що при контакті з тобою, при спілкуванні з тобою, чоловік, здебільшого, так, чоловік вбачає в тобі те, що його починає вести по життю. Тобто якась в нього щось таке, як прокидається щось, так, в житті, щось починається нове. В нього можуть бути там якісь таланти, якісь спали, коли в спілкуванні з тобою він може це згадати, так, там з якогось дитинства, чи навіть з
часів, коли душа була в іншому тілі, розумієте? Тобто тут саме таке, ти як стимул, як каталізатор пробудження чогось в чоловіку. Якою бачать тебе жінки? Ну що ж, якою бачать вони тебе? Жінки бачать тебе небесним ангелом, точно. Але не просто небесним, звичайно, вони всі небесні, але це ти той ангел, який має який з'єднує енергетику землі і енергетику неба. Яким чином? Не знаю. Тобто ти як та, яка оберігає саме в тій ситуації, в життєвих ситуаціях їхніх чи її, і коли ти спілкуєшся з жінкою. Ти як ангел, ти дійсно як ангел. Тобто тут і так показано, що ти та, яка в певному середовищі виступаєш як ангел. Ну, такое тебе бачать. Супер. Вони тебе, тут знаєш, як ще, напевно, ти можеш керувати якимось жіночим колективом, і тут саме про те. Тобто ти як квочечка за всіма слідкуєш. Так, тут порада йде. Тут порада йде. І що нам кажуть? Що нам кажуть на пораду? Так, бачу, що саме така ситуація, яка тут виникає, це як довіра світові. Розумієш? Чомусь хотіла сказати довіра людям? Ні. Це як довіра світові. Тобто більше довіряй саме своєму світу. Як кажуть, мій світ мене оберігає, то тут трішечки, можливо, ти промовляєш такі слова, але ти не довіряєш цим словам. Тобто знаєш, що твоє середовище, твій ангел, в тебе є ангели-охоронці теж, ти не тільки сама ангел для когось, але і твій світ, він тебе оберігає. Яку б ситуацію ти не побачила в житті, коли прокидаєшся на протязі дня, все це тебе оберігає, все це тебе веде до якоїсь твоєї мети, яку ти забажала колись. Все це тебе, просто знай, що більше довіри до цього життя. І все. Добре, дякую. Третій варіант. Якою тебе бачать вищі сили? Просто дитя. Просто дитя. Ми бачимо тут дитину, яка вірить в щось світле, яка вірить в свій потенціал, в свої сили. Віра є тут. Ти сама віра. На тебе може... Тобто вони знають, вищі сили, що між ними і тобою, немає ніякої стіни. Тобто ти віриш в себе. Вони це бачать. І це для них головне. Тобто для вищих сил найголовніше. Тому що Бог в нас самих. І розуміючи це, вищі сили говорять, що та віра, вона в тобі, яка є, вона не одного разу, а вже проявляє себе в тому, що ти маєш в житті. Тобто те, в що ти віриш, воно стає реальністю. І це говорять вищі сили. Просто знай це, вони бачать, що в тобі те, що коли ти в щось віриш реально, це стає реальністю. Просто знай це, вони на твоєму боці. Далі, якою тебе бачать чоловіки? Ну що ж, тут, вибачте, будь ласка. Ну, по-перше, дівчата, тут або дійсно, якщо так брати один шар інформації, вони тебе бачать вільною від... Тобто в тебе немає пари. Ось так. Тобто вони бачать, що ти вільна, фрі, одна. Але вони знають, що ця свобода твоя, це не просто як одиначка, так? Це все рівно дійсно твоя свобода. Вони вбачають в тобі цю вільну особистість. Боже, кішка просто не дає мені нічого.
тут ще, знаєш, як неприручена, дика. Оце все про тебе, чоловіки думають. Якою бачать тебе жінки? Начебто ти все знаєш, з закритими очами бачиш, з закритим ротом можеш говорити, тобто виразом свого обличчя, напевно, або енергетично, і з закритими вухами чути. Проникливість. Ну що ж, хай знають. Так, добре, і порада. Трішки більше, тут ігривість така, трішки більше такої грайливості тобі не завадить, як на думку вищих сил. Трішки більше гри. Тобто, бачиш, вона така сидить, тут така цікава чомусь на цьому мухоморі і заграє із буквально світом. Ось такий сьогодні був розклад. Дякую, мої дорогенькі, дякую вам за все, за увагу, за те, що ти сприймаєш цю інформацію і якось використовуєш для себе. Я дуже на це надіюся, що всі поради, вони корисні, або хоч деякі. Я дуже рада за те, що така в нас культура зараз на каналі, що ніхто нікого не намагається якось принизити, а навпаки підтримують. Я взагалі бачу, як ви відповідаєте один одного в коментарях. Це просто мене ще більше заряджає. Ще більше заряджає мене, коли ви пишете коментарі щодо ваших трансформацій на цьому каналі. Ну, або взагалі, поки ми знайомі. Дуже дякую вам за це. Дякую. Дякую за підтримку в коментарях. Дуже дякую. Також велика подяка тим, хто фінансово допомагає. І нехай вам в рази більше Всесвіт повертає подарунками. Так і буде. І до зустрічі на інших моїх каналах і на інших відео. Всі посилання є в описі до цього відео. До побачення, па-па.